Федерации Полтавської обласної філармонії. За травень виділено надійшло 45 мільйонів гривень коштів для тренера, з яких освоєно 45 мільйонів гривень, актами виконаних робіт закрито коштів ДФРР на суму 45 мільйонів гривень. З обласного бюджету було освоєно 12,6 мільйонів гривень. Будівельна готовність даного об'єкту складає 100%. Об'єкт введено в експлуатацію Державної інспекції архітектури та містобудування України, зареєстровано відповідний сертифікат від 6 жовтня поточного року. Наступний об'єкт – реконструкція нежитлового приміщення за адресою село Більськ під музей комунальної установи «Історико-культурний заповідник Більськ». Надійшов вересневий транш в розмірі 1 мільйон гривень коштів ДФРР. Всього за травень-вересень надійшло 6,8 мільйонів гривень коштів ДФРР. Освоєно 4,2 мільйони гривень коштів ДФРР. Актами виконаних робіт закрито коштів ДФРР на суму 4,2 мільйонів гривень або 100% від касових видатків. З обласного бюджету освоєно 666 тисяч гривень. Будівельна готовність даного об'єкту складає 45%, динаміка за 5 тижнів плюс 10%. Виконується цегляна кладка стін, підсилення стін металовим каркасом, продовжується заливка підлог бетоном, прокладаються внутрішні та зовнішні мережі каналізації.